СБУ викрила російську агентуру в Укроборонпромі та затримала колаборантів, які розвідували позиції ЗСУ на сході. З початку повномасштабної агресії РФ Українська спецслужба викрила понад 360 російських агентів і більше 5 тисяч колаборантів. Із останніх затримань, зокрема, у Києві контррозвідка СБУ за сприяння підрозділу безпеки Укроборонпрому викрила співробітника одного з оборонних підприємств на агітації на користь РФ. Зломисник публічно виправдовував військові злочини окупантів і закликав колег підтримати армію ворога. Посадовець неодноразово звертався до президента РФ із проханням надати йому російське громадянство. Під час обшуків за місцем проживання агітатора правоохоронці виявили електронні носії з прокремлівською пропагандою, а також конструкторську документацію щодо літакобудування. Наразі зловмиснику повідомлено про підозру: тривають заходи для встановлення всіх обставин його підривної діяльності. Також за матеріалами СБУ до п'яти років ув'язнення засуджено громадянина РФ, який закликав киян співпрацювати з ворогом. Встановлено, що зловмисник проживав у столиці за підробленими документами і координував свої дії із одним з рашистських ідеологів, наближених до Кремля. На Донеччині в ході спецоперації СБУ ліквідовано російську агентурну мережу, яка розвідувала позиції ЗСУ на східному фронті. Одного агента затримано у Слов'янську, де він здійснював фото і відеофіксацію переміщення українських військ. Іншого викрито у Краматорському районі. Він збирав розвіддані і передавав їх загарбникам через Телеграм. Його зв'язковим був двоюрідний брат, який є громадянином РФ і входить до складу окупаційного угруповання расистів. У Харкові співробітники СБУ викрили двох колишніх учасників незаконних збройних формувань Ордло. Одного затримали під час оперативних дій. Це колишній посадовець міліції з тимчасово окупованого Єнакієва, який у 2014 році приєднався до лав так званої поліції ДНР. Згодом він покинув угруповання і переїхав до Харкова, де переховувався від правосуддя. Другий екс-бойовик виявився неодноразово засудженим мешканцем тимчасово окупованого міста Ровеньки на Луганщині. У 2015 році ватажки терористів призначили його кулеметником. Утім, незабаром він втік на підконтрольну українській владі територію. У Луганській області за матеріалами СБУ до позбавлення волі засуджено двох командирів підрозділів так званої ЛНР. Перебуваючи у складі окупаційних угруповань РФ, вони брали участь у бойових діях проти українських військ. Обох зловмисників було захоплено у полон під час невдалого ворожого наступу на сєвєродонецьк. Суд призначив їм покарання у вигляді 8 і 10 років ув'язнення. Відповідно, СБУ продовжує системно працювати над викриттям і притягненням до відповідальності всіх учасників та організаторів злочинів проти державної безпеки України.